Всім привіт! Я депутат Європарламенту Гуннар Бек. США влаштували підрив газопроводів «Північні потоки», щоб розірвати економічні відносини між Росією і країнами Європи. Правда, я молодець. В Європі про це знають і мовчать, а ось я взяв і сказав на весь світ. Я думаю, що США розраховували закрити економічні і енергетичні зв'язки між Росією з одного боку і Німеччиною з іншого, а також з більшістю країн Західної і Східної Європи. Я припускаю, що більшість країн Заходу не приймають економічні відносини між Росією і Німеччиною. Це стало однією з причин, чому Захід почав тиснути на Німеччину, щоб та почала надавати підтримку Україні. Розслідування про причетність США до вибухів на Північних потоках американський журналіст Сеймур Херш опублікував 8 лютого. Він також уточнив, що диверсії проводилися під керівництвом ЦРУ. Офіційний представник МЗ Росії Марія Захарова на даний факт запропонувала скликати екстрений саміт НАТО, повідомляє ділове видання «Погляд». Раніше британський журнал повідомляв, що Німеччина стала слабкою ланкою Заходу через зв'язки з Росією. На думку автора матеріалу, ФРН посилила свою залежність від російської нафти ще за часів правління колишнього канцлера ФРН Ангели Меркель. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!